В чиїй печері прихована чарівна лампа. Той, хто її відшукає, зможе підкорити весь світ. Новорічна казка на одну дію «Аладдін» – це знайома усім історія із циклу казок персидської і арабської літератури «Тисяча і одна ніч». Режисер-постановник вистави Владислав Писарєв говорить, це не типова новорічна казка, а образи головних героїв будуть яскравими, осучасненими і близькими до глядача. Є великий пласт цих казок і аладдінів в різних східних культурах, їх дуже багато. Тобто ми намагалися зробити таку компіляцію щодо образу Аладдіна, щодо самої канви історії, яку ви побачите на сцені. У пошуках чарівної лампи Аладдін потрапляє у захопливі і часом комічні пригоди. Знайомиться із принцесою Жасмін, літаючим килимком, султаном і джином, якого режисер показав на сучасний лад. Ти! Хто такий? Як тебе звуть? Аладдін. Аладдін! Оплески Аладдіну, друзі! Аладдін, вітаємо тебе на нашому шоу! Тебе називати як? Алі чи, може, Діном? Схоже, дві сина головою вдарив, коли падав. Роль східної красуні Жасмін виконує актриса Крістіна Зограбян. Аладдіна грає Владислав Божок, який за своєю спеціальністю є артистом балету. В першу чергу було дуже складно навчитися голосно говорити на сцені, так, оскільки я не розмовляв на сцені, так, я виконував більш пластичні ролі. Але я сподіваюся, що все вийшло. Сюжет казки розвивається яскраво і динамічно, а доповнюють дійство барвисті східні костюми, декорації і музичний супровід у виконанні оркестру. Задіяний там хор, оркестр, вокалісти, балет. Одним словом, дійсно задіяно все, що можна задіяти. Ну і важливо, що артисти-вокалісти, які працюють в виставі, вони наживо співають для, ну, тобто, Це живий звук, це живе звучання. Серед спецефектів вперше у виставі використовується світлова проекція на стелю. Окрім цього, увагу глядача тримають веселі пісні, танці, фокуси і бої на мечах із елементами акробатичних трюків, як на сцені, так і в глядацькому залі. Задавали питання перед нашою прес-конференцією. Ну, це ж дитяча вистава. Ну, не зовсім так. Хотілося б, щоб всі, хто нас зараз чують і бачать, розуміли, що, ну, що таке життя. Життя – це суцільний Аладдін. Якщо казка не життєва, вона існувати не буде. Для кого вона? Ну, я думаю, що коли ми виховуємо підростаюче покоління, коли ми виховуємо дітей, то ми ж на якійсь базі це робимо. Тобто батьки, дідусі, бабусі, які самі в казках нічого не розуміють, вони не зможуть і оцю казкову атмосферу передати дітям, онукам, правнукам. А так би хотілося, щоб життя все-таки було схоже на казку. Над роботою у виставі задіяно більше 60 працівників Національного театру. Переглянути казку «Аладдін», яка розпочинає цикл новорічно-різдвяної програми, можна до 16 січня. Тоня Борзеленко і Володимир Сурков, АТВ.